65 в Ужгороді та понад сотня по Закарпаттю. Міні-скульптурки стали туристичною родзинкою краю. Здебільшого це міні-портрети цікавих та гідних історичних постатей, персонажів чи міфічних героїв, дотичних до Срібної землі. У бронзі їх відтворюють скульптори Михайло Колодко, Роман Мурник, Степан Руснак, Василь Криванич та інші. Ми створили ресурс, в якому зібрали всю інформацію про міні-скульптури. Ось ви вже на екрані можете побачити 65-ту міні-скульптуру, яка була останньою відкрита. І це як інтерактивна карта, яка допомагає туристу відразу, тобто познайомитися з міні-скульптурою і прокласти маршрут до неї. Всі відкриття міні-скульптур, тобто відразу вся інформація буде відновлюватися на нашому сайті. Показати місто з іншого формату та по-новому презентувати його принади – така мета проєкту розвитку туризму через призму міні-скульптурок. Створили на основі цього різні інтерактивні карти, тобто де турист може, просто придбавши квест-карту з наліпками, піти шукати самі міні-скульптури. І одночасно на всіх картах зображений QR-код, тобто він може відразу просканувати і отримати інформацію про кожну міні-скульптуру. Турист отримує готове рішення відразу. І на основі цього ми розробили різні туристичні маршрути. Аби покращити туристичну привабливість Ужгорода, розробили ще й унікальну сувенірну колекцію. Плануємо реалізовувати в крафці та готелях-партнерах. Із сувенірної продукції ми готові сьогодні представити це шопери з міні-скульптурками Свободи Енді Ворхола, гральні карти, 54 карти, з кожним, кожна карта унікальна, має малюнок героя міні-скульптурки, магніти стандартно, тому що ми знаємо, що всі люблять магніти, листівки, кружки. І такою родзинкою одною з них є розмальовки дитячі. До популяризації міні-скульптурок активно долучаються різні закарпатські бренди. Такі колаборації сприяють туристичній привабливості Ужгорода і слугують способом виживання у непрості часи для бізнесу. Все розпочалося, здавалося б, з невеличких ідей. Це були гральні карти, які ми запустили ще в 2021 році. На той момент не було ще й 50 скульптурок, тому не вийшло зробити гарну упаковку, щоб це було прям відразу 54 гральні. Гральні карти розпочали з 36. Це був такий тестовий запуск. Ми його доопрацювали, розширили лінійку. Окрім того, запустили кілька колаборацій. Дуже вдячні ми закарпатському прянику, що наші міні-скульптурки, саме дизайни, вони прикрасили упаковку саме пряника. Окрім того, можете бачити, тут поки що лише дві, але скоро вони теж будуть розширені, пляшки вина від Чопа Квань з дизайном міні-скульптур. І, звісно, ми працюємо ще над розширенням лінійки. Як знайти усі міні-скульптурки? Таке питання часто задають туристи. Більше того, далеко не всі ужгородці знають про їх локацію. У відповідь на цей запит і створили туристичний маршрут «Міні-скульптури Ужгорода». До цього моменту такого інтуїтивно зрозумілого ресурсу не існувало. Тобто ресурси інші є, вони наносяться на карту, все окей, але щоб на одному сайті зразу з інформацією і навіть з ілюстрацією такого ще не було. Це дуже сильно спрощує нашу роботу і переносить нас на вирішення однієї з таких найбільших, не те що проблем, але викликів, це повторні гості. Найбільше визнання для туризмознавців, для гідів, для рестораторів – це гість, який приїхав другий, третій, а якщо все в порядку, то четвертий і більше разів. А таких людей здивувати стає дедалі складніше. Усі атракції розміщені на зрозумілій карті і слугують орієнтиром для формування самостійного маршруту для туристів. Розроблено, воно була першочергова ідея – це чим зайняти дітей на екскурсії. Щоб не було мам, тату, сісти, втомився, коли картопелька фрі, то от це готове рішення, чим зайняти дитинку, поки ми гуляємо. Дитинка бере стікер, ми знайшли скульптурку посеред екскурсії і заклеїли. І дуже сильно дратує людське око пустота, тому наступне відвідання – ой, мам, ой, тат, ми не заповнили це. Тобто на другий, на третій відвідання створюється зразу ця от можливість маршрут догуляти. Ну, якщо це виклик для дорослих, то вже знову-таки повертаємося до сайту, тому що з дитиною, скоріш за все, ви не підете шукати перлинку Дьондіші у мікрорайон Радванка. З таким ресурсом легко вивчати місто самостійно, без послуг гідів. Безкоштовний варіант мапи розповсюдять у різних громадських закладах. Працюємо на одну мету – на загальну впізнаваність і хорошу репутацію і регіону, і окремих міст.
Тому от першим кроком якраз цей проект з міні-скульптурками. Це наш найбільш такий загально впізнаваний туристичний магніт. Комусь вони подобаються, комусь ні. В мене також, як у фахівця, є питання до деяких зі скульптур. Але тим не менш, вони людей надихають. Такі проекти з'явилися потім і у Дніпрі, і в Києві. Вони є по Європі. І всюди вони є туристичним магнітом. Туристичний маршрут міні-скульптури Ужгорода покликаний зайняти туристів на 2-3 години. А от щоб надовше, наприклад, на вікенд, це вже наступний проєкт під назвою «Турбокс», який презентують згодом. Такий досвід буде корисний іншим містам та регіонам України.